Наші попередні передачі були присвячені читанню прози. Але є ще такий тип текстів, який ми називаємо поезією. Ну, це те, що записано, навіть зараз не можна сказати, що за допомогою рим або ритмів, бо поезія – це зовсім інше. І сьогодні ми не ставимо на полицю нашу книжку, а ми її беремо з собою. Ось у мене в руках антологія української поезії «Від Тичини до Жадана». І ми сьогодні спробуємо почитати поетичні тексти. Але я хочу з вами поділитися деякими правилами читання віршів. Я думаю, що більшість з вас читає просто книжку, але правильно знайти якесь місце, щоб було середовище, щоб була атмосфера. Ми подумали, що оце місце є найкращим, тому що тут є ріка, є простір, є повітря. Давайте погортаємо цю антологію і спробуємо пережити ті поетичні емоції, які закодовані в цих текстах. І спробую проілюструвати наочно свою методу. Ось перед нами три лавочки, які так були розфарбовані, очевидно, волонтерами. І поетичних текстів теж буде три. Я їх читатиму, коментуватиму, а ви будете дивитися на ці лавочки, і я буду пояснювати, як оцей антураж допомагає нам розуміти прочитання. Перший текст, який я вибрав, називається «Суниці». Автором його є Микола Зеров, поет, якого я особисто дуже поважаю. Ну, хоча б тому, що ми з ним колеги. Він був професором літератури, класичної літератури в університеті Святого Володимира. І він перекладав давньогрецьких і римських авторів українською мовою. Він переклав всю французьку поезію. Він був чудовий поет, інтелектуал. Його називають неокласиком. На мій погляд, якщо ви хочете вивчити українську мову, вам треба вивчити всі тексти Зерова на пам'ять. І тоді ви будете розмовляти досконало. Ось суниці. Ну, ви можете сказати, що тут немає суниць і немає лісу, про яке йде мова в тексті. Але ви ж розумієте, що поезія, вона не потребує таких прямолінійних візуальних еквівалентів. Головне – атмосфера. І оця лавочка якраз нам допомагає. Тут написано «Міняємо світ». А про що пише зараз в своєму тексті? Цей текст написаний 1934 року. Десь вже він розуміє, що недалеко арешт. І цей арешт означає смерть. І світ за таких обставин міняти неможливо. Можна тільки знайти якісь миттєвості, коли ви бачите перед собою, як такий дивний спалах краси. І цей спалах от якраз на цю миттєвість, на цю мить дає вам ілюзію краси і спокою. Тобто не міняється світ, не можемо його змінити, але ми можемо відчути красу. Верхами сосен шум іде розлогі, і хмарою пухнатою темнить високий день, де сяйну блакить. У буйних травах плутаються ноги. Отак би тут упасти край дороги, примкнувши вії, і хоча б на мить от псів гавкучих солодко спочить одни цих душ підступства і тривоги. А там, по хвилі набіжного сну,
натрапить знов на риму голосну, на ритми десь у серце позасталі. І соків земляних, відчувши міць, розплющить очі і зустріть коралі таких веселих запашних суниць. А цю лавочку я обрав для того, щоб прочитати вам ще один вірш, який написав Тарас Мельничук. Ну, якщо ви тут почитаєте, що тут написано, тут головна ідея – мріяти, мріяти, любити, мріяти. Ну, і мрії тут у нас вийшли трошки такі рожеві. І це зрозуміло, тому що людина, яка приходить сюди на цю лавочку помріяти, вона перебуває на свободі. А Тарас Мельничук пише про людину, яка перебуває у в'язниці. Взагалі ця людина, цей поет вражає своєю біографією, тому що, як пише ось упорядник цієї антології Іван Малкович, цей поет, він практично все життя провів між Карпатами, Гуцульщиною і Сибіром. Тобто він вчився, його до в'язниці відправляли. Потім він повертався і знову, і так далі. Тобто двічі він був, і його двічі він був за ґратами у в'язниці, його переслідували. І ось уявіть собі, що перед нами людина, яка теж мріє, але мріє, перебуваючи в камері. І я думаю, що цей текст теж пов'язаний з попереднім, тому що Зеров пише про стан радикальної несвободи. І Мельничук пише про несвободу. І в цій несвободі люди мріють. Вони мріють і про свободу, і уявляють собі різні речі. В основу тексту покладена метафора. Не випадково Мельничука називають королем українських метафор. А тобто метафора, яка уподібнює людину з рибою. Спробуйте уявити собі себе. Спробуйте уявити себе рибою під час перебування у в'язниці. І ви зрозумієте, про що цей текст. Рухаюсь мало, наче риба в акваріумі. Але я не риба. А мені кажуть, ти риба. І якщо ти не в акваріумі, то значить ти в морі. І я вже схильний думати, що це саме так. Я риба. Я в морі. У вільному морі, якщо не зважати на маленьку дрібничку. Гачок у губі. Але мене переконують, неправда, ти риба, ти в морі, ти вільна риба, у вільному морі. Не віриш, помацай себе з губу. Помацав? А й справді гачка нема. І радісно стало мені, аж покотилися сльози. Я риба, я в морі, вільна риба у вільному морі. На цементній підлозі. І ось третя лавочка і третя поезія, її автором є Сергій Жадан. Знову покоментую, чому я обрав цю лавочку, а потім розкажу про мій вибір поезії. Бачите, тут такий лейтмотив. Це повітряні кульки, вони літають. І тут, тут все радісно. І світло, і той текст, який я вам прочитаю, він теж, на мій погляд, радісний і світлий, хоча в ньому відчуваються іноді і такі трагічні нотки, тому що життя, воно строкате, воно складається з абсолютно різних моментів, і не завжди
світлих і приємних. І цей текст також про рибу, також про свободу. Ну, ми вже говорили про те, що риба, власне, це людина. Людина, яка хоче простору, хоче літати. І ось можете уявити собі, що тут в кожній цій повітряній кульці сидить по рибі, і вони піднеслися над нами і дивляться, так, згори, і питаються, що ж таке відбувається на цій землі. І перш ніж я прочитаю цей вірш, я хочу ще сказати декілька слів про мої враження від спілкування із Сергієм Жадином. Я, коли його побачив, він постав переді мною як така вільна, відкрита, розкута людина, абсолютно без випендрюжа. І ось ця вільна, розкута і без випендрюжа інтонація, вона відображена в цій поезії. Вона складає основу тексту, визначає ритмік, ту вільну гру з метафорами і словами. Пливи, рибо, пливи. Ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова, править твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в гірло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть певна моя. Життя – це тиша і сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому літи, рибо, літи, я знаю всі мости, знаю всі маяки. Роблю все навпаки, лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій. Радій, рибо, радій, любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, псячого злого виття, шаленства та милосердь. Варто навіть життя, не кажучи вже про смерть. Ось бачите, ці три поезії утворюють триптих, який об'єднаний цілою низкою мотивів. Це риби як люди, або люди як риби. Це сни, в яких ми шукаємо якийсь відпочинок. Це свобода, це пошук свободи, вільного повітря. І це є та головна думка, яку я хотів би до вас донести сьогодні. Бо поезія є свобода. Тому, коли подорожуєте життям, не забувайте покласти в сумку томік поезії.